Протести на кордоні. Слідом за польськими фермерами, угорські теж у п'ятницю розпочали акцію протесту біля КПП з Україною. До пункту пропуску Чоп-Захонь завезли трактори і сільгосподарську техніку. Чимало зібралося і людей. На плакатах написали «Стоп українському зерну» та інші гасла. А от як вплинув протест на пропускну спроможність на КПП, дізнавалася Мар'яна Мартин. КПП тисами на українській стороні. А на іншому боці кордону угорські фермери вже розпочали акцію протесту. Однак зараз вантажівки та легковики рухаються в обох напрямках без затримок. Далекобій Йосип їде з Будапешту, щойно в'їхав в Україну. Каже, у черзі стояти не довелося, рух звичний. Поки чекав в'їзду на КПП у містечку Захонь, з вікна своєї вантажівки спостерігав за акцією протесту угорців. Я вам сказав, правда, кілометр, ну, може, півтора трактори стоїть сільськогосподарської техніки, різної. Із плугами, із сівалками, ну, комбайнів не було. А фермери сюди з'їхалися з різних куточків країни. Тракторів та іншої сільськогосподарської техніки – безліч. В угорській пресі зазначають, хтось їхав протестувати у Захонь і дві доби. На тракторах плакати, на них надписи «Без фермерів майбутнього немає. Стоп українському зерну». Акцію протесту організували Асоціація спілок угорських фермерів і фермерських кооперативів та Національна сільськогосподарська палата. Соромно, що ми знову тут. Соромно, що наші голоси знову повинні бути почутими в такому вигляді. Здається, те, що ми говоримо, те, що ми думаємо, те, за що ми відстоюємо, не хоче досягти вежі зі слонової кістки в Брюсселі. Це абсурд, що українські продукти харчування та сільськогосподарська продукція можуть ще рік без обмежень в'їжджати до ЄС. Фермери висловлюють невдоволення рішенням Єврокомісії продовжити безмитне ввезення української продукції ще на рік. Кажуть, продукція європейських фермерів стає неконкурентноздатною. Проте акція мирна, блокувати в'їзд українським вантажівкам не стали. Угорці нас офіційним шляхом про блокування не інформували, оскільки відомо, що воно не буде, що акції протесту не будуть впливати на пропускні операції. Українські водії побоюються, що слідом за поляками угорці теж почнуть блокувати проїзд. Кажуть, в умовах війни працювати і без того складно. А, звісно, що переживаєш. І так робота пішла на смарк. Тиждень загрузився, тиждень стоїш, поки прийде до тебе очередь. От, однак робота пішла. А як перекриють границю, тоді взагалі зуби на поличку. Як довго фермери з тракторами стоятимуть перед пунктом пропуску, наразі невідомо. Власне, як і про подальші наміри угорських аграріїв. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».